Доброго дня. Не дуже добре видно, бо освітло в очі світить, але я рада вас вітати. Дуже дякую за запрошення організаторам. Мені дуже приємно бути тут в улюбленій музейній спільноті. Я хотіла сьогодні трошечки поділитися і досвідом з одного боку, і спостереженнями з іншого боку про те, які є такі, як мені здається, вдалі лайфхаки щодо співпраці з молоддю. Коли я кажу молодь, в даному разі я маю на увазі насамперед підліткову аудиторію старшокласників, може трошки студентів, може трошки молодших, але так в основному орієнтуюся на аудиторію підлітків. А коли я кажу спостереження, я маю на увазі досвід свій дослідницький. Я мала кількарічний досвід дослідження в Польщі і США, де я, власне, спостерігала, як працюють музеї з дітьми і з різними аудиторіями дітей, з різного віку, від найнаймолодших немовляток, дошкільняток і до найстарших. І ось особливо мені хотілося би сьогодні присвятити увагу цій роботі з підлітковою аудиторією, з найстаршими, якщо ми говоримо про дитячу аудиторію. А також трошечки поділюся нашим досвідом з мистецького арсеналу, бо, власне, ця така любов, особливо до підлітків, вона йде з взаємин, так? Взаємини і стосунки живі, вони от будують якісь наші особисті вподобання, і тому мені ця аудиторія дуже-дуже небайдужа саме через живу взаємодію. Я тоді попрошу наступний слайд, будь ласка. Я почну з того, що, як мені здається, підліткова аудиторія – це аудиторія, яка в силу якби психологічного так, розвитку, вона дуже потребує, щоб її чули. Так? Тобто це вже люди, які з одного боку чуються дорослими, з іншого боку ще не до кінця. І от те, щоб їх чули, щоб їх слухали, щоб вони були важливими, щоб їхні думки були важливими, для них справді має значення. І якщо цей їхній потяг підтримати, його підсилити, це принесе багато користі. А поки що я хочу поділитися даними кількарічної давнини. Це таке дуже невеличке дослідження, воно не претендує на прямо соціологічне, але бо 300 респондентів тільки було описано, його провели 4 американські музеї художні з різних міст, кожен з яких мав програму для підлітків впродовж багато-багато років. Програми стартували з 90-го року, тут ви можете бачити на слайді, і ці програми випустили не один випуск випускників, і цих випускників, найостанніших випускників і тих, що вже випустилися давніше, вік, ви бачите, респондентів від 18 до 36 років, їх опитали з приводу того, як ці програми музейні, на їхню думку, вплинули на їхнє подальше життя. Ну і ясно, що вони скажуть щось хороше, але цього хорошого було, правда, дуже багато. Наприклад, 75% з них сказали, що це неймовірний досвід, навіть в сім'ї чи в школі такого яскравого досвіду у них не було. Це дуже великий відсоток. Або можна спостерігати, що серед цих вже дорослих людей справді є великий інтерес до відвідування музеїв, зокрема музеїв художніх, так, бо всі ці 4 музеї – це музеї художні. І от 96%, тобто майже всі ці випускники, 300 респондентів опитані, за останні 2 роки були хоча б один раз в музеї. Для них це вже норма. 68%, тобто майже 70%, це теж дуже велика цифра, були за 2 роки понад 5 разів у музеї. Фактично, це маленьке дослідження показує, по-перше, як
як формується інтерес, як формується зацікавленість до музеїв в дорослому віці, а по-друге, як цей досвід, коли з підлітками окремо попрацювали, залишається з ними на все життя. І от 75% говорять про те, що це один з найкращих досвідів, які вони мали в той свій період. Дякую, прошу, наступний слайд. І от тут якраз про це проявлення свого голосу, про яке я казала, це такий момент, який, мені здається, важливо пам'ятати при роботі з підлітками. Коли з ними працювати ближче, виходить, що вони завжди мають дуже багато ідей, і якщо ці ідеї спрямувати в добре русло, то можна скористатися. І це теж така про голос, який чуємо ми як музейники, і це також може бути цілком корисно для музею. Зараз розкажу, або зразу розкажу про досвід Арсеналу. В нас якраз через тиждень стартує фестиваль дитячий для дітей, де представлена неформальна креативна освіта, зокрема музейна. І це назву цього фестивалю «Не освітній» придумала наша підліткова рада. Зараз розкажу теж трошки пізніше про підліткову раду. То група підлітків, з якою ми працюємо. І мені здається, що дуже вдала назва, бо вона в собі поєднує таку гру літер, гру слів. То «Нео» ми пишемо з великої букви як «Нео», як «Новий», і «Освітній». Тобто виходить, що ця «Не освіта» тут начебто є, але і начебто немає, бо йдеться про новизну, про «Нео». І це якраз такий креатив підлітків, який перший приходить на думку. Третє, це тільки що ми згадували, друзі, музеї, музеїфіли на багато років стають ці підлітки, якщо з ними працювати і зацікавлення їхні підживлювати. Четверте – це музейні волонтери, підлітки нерідко зголошуються до волонтерства, і ми теж такий досвід маємо в Арсеналі. Музейні дослідники – це про те, що фактично якимись підлітковими проектами ми їх спонукаємо досліджувати певні сфери, які і нам теж можуть бути цікаві. Ну і останнє, як на мене, дуже важливо – це про те, що підлітки можуть в музеї знайти підтримку і навіть певне покликання. І для багатьох з сучасних дітей це дуже важливо, ще й тому, що цей такий, ви знаєте, перехідний вік – це вік, коли ти начебто бунтуєш, шукаєш, і коли десь є такий острівець, така підтримка, де тобі цікаво і де тебе приймають, це дуже важливо. Я думаю, що це теж один з таких моментів важливих психологічних, чому оці американські респонденти казали, що це один з найважливіших досвідів, бо це був такий дуже теплий досвід, де було і про навчання, і про освіту, і про дружбу, прийняття і почування себе своїм в певній інституції, де тебе визнають. Дякую, прошу наступний слайд. Тут теж трошечки про психологічний такий додам нюанс, про пов'язаність навчання і психологічних аспектів, про навчання і емоційної сфери. Це якраз зараз дуже популярні дослідження, і я тут даю цитату однієї з дослідниць, яку звати Мері Гелен Емордіно Янг. Вона є нейродослідником і якраз досліджує мозок. І вона стверджує, як і інші її колеги, про те, що ми найкраще вивчаємо і запам'ятовуємо той матеріал, до якого додається якесь емоційне переживання. Чи це переживання позитивне, чи це переживання негативне, немає значення. Якщо є якесь от емоційне підсилення, якщо нам дуже небайдуже, про що говориться, якщо цей матеріал, про який ми зараз слухаємо, чи який обговорюємо, як в навчальному середовищі, викликає сум, викликає сміх, викликає співчуття, будь-які емоції, це значить, що цей матеріал запам'ятається краще. І мені здається, що тут зразу видно велику силу музеїв і роботи з музейним експонатом, тому що музеї – це завжди про враження. І враження завжди мають, ну, якби це емоційна, так, історія. І тому
Тому цей момент для нас такий, мені здається, дуже очевидно вигідний і іманентний, так би мовити. Я прочитаю цю цитату, щоб було зручніше. Як каже ця дослідниця, вона каже, що з нейробіологічної точки зору буквально неможливо сформувати спогади чи комплексно щось осмислити чи прийняти ефективне рішення без участі емоцій. І в цьому є логіка, бо мозок настільки складна тканина, що еволюція не дозволила би тратити енергію і кисень на думання про речі, які не мають для нас значення. Коротко кажучи, ми думаємо тільки про те, що для нас має значення. Тобто, емоції дуже важливі в прийнятті рішення. Прийнятті рішення теж, але в даному випадку ми говоримо про освіту, про навчання. І от, повертаючись знову до підлітків і до роботи з ними, і знову до цього дослідження, мені здається, що це все таке, якби, з різних боків ми зараз дивимося на ці психологічні аспекти музейної роботи, і, зокрема, роботи з підлітками, наскільки важливо оце, ну, раз робота з матеріалом відповідна, з експонатами, яка включає, викликає певні емоції і дає певну інформацію, дає певні знання, а два, оцей момент прийняття, запрошення, спілкування на рівних, вміння чути голос свого колеги-підлітка чи респондента, не знаю, як правильно назвати, бо це не зовсім учень в такому випадку, про який от я зараз буду трошки більше говорити. Словом, цей емоційний момент, хочеться підкреслити, мені здається, він важливим. Можна наступний? Як найпростіше включати підлітків, дітей чи, в принципі, дорослих теж, будь-яких респондентів, це через розмову. І коли ми працюємо, наприклад, з групою підлітків, дуже важливо не просто монологом щось розказувати, а підбирати відповідні запитання, які будуть достатньо сильними. Тут є, власне, перелік сильних і слабких запитань, трошечки зараз більше цьому присвячу увагу, які будуть достатньо сильними, відкритими для того, щоб цю розмову вести і продовжувати. Щоб це були не запитання на перевірку знань, а запитання на такий рівноправний діалог. І в цьому якраз їхня сила. Цю табличку я взяла якраз з музею американської історії у Вашингтоні, з одного з музейних семінарів. Якраз там дуже детально розбирали питання, які ставимо як освітяни нашим відвідувачам. І сильні питання, на думку тренерів, це ті, які підсилюють і дають змогу продовжити вашу розповідь. Це ті, які будують безпосередній зв'язок з дітьми, в нашому випадку з підлітками. Це ті, які допомагають підліткам пов'язувати минуле і сучасність. Ті, які відсилають до власного досвіду підлітків. Тобто, власний досвід, минуле і сучасність, мені здається, це досить подібні речі, бо тут, коли ми ведемо розмову, мається на увазі, що ми, наприклад, якийсь експонат переводимо і питаємо, а як сьогодні, а що робиться сьогодні, чи таку річ використовую, чи ні, а яку використовують на її заміну, наприклад. Так? Цікаво про слабкі запитання. Слабкі запитання – це ті, які потребують конкретного знання. І коли ми ставимо питання, яке потребує конкретного знання, тут дійсно є такий момент, що коли респондент цього знання не має, або не впевнений, або соромиться сказати своє припущення, то розмова тоді не клеїться, і навпаки, людина тушується, і враження, а ми, пам'ятаєте, тільки що говорили про важливість вражень, емоцій в освіті, воно тоді таке, так, воно є, але воно не таке приємне, як би нам хотілося. Слабкі питання ті, які просять дати оціночну відповідь. Слабкі питання – це хитрі питання. Це питання, на які відповідь сама напрошується, такі каверзні. Сама напрошується, але вона виявиться неправильною. Слабкі питання – це ті відповіді, на які буде просто так – ні, це закритий діалог, сказали так або сказали ні, і далі все, фактично розмова закінчилася. Або
подібно це питання закриті з очевидною відповіддю. Тобто краще замість «що це?», там, наприклад, «тарілка», крапка, запитати, що це вам нагадує, і якось, ну, чи щось інше таке, що цю розмову виведе далі. А можна наступний слайд? Я, власне, хотіла про художній матеріал поговорити і показати трошечки приклад, як з цими питаннями працювати, слабкими і сильними, і десь, щоб ми трошечки попрактикували. Але перед тим, як перейти до цієї розмови і до питань самих, вже зараз зрозумієте, що я маю на увазі, хотіла ще поділитися таким дуже-дуже, як на мене, простим, але ефективним механізмом. І теж я зустрічала ці так звані artful thinking routines. Можна перекласти це як мистецько-мисленнєві вправи, якось так, в багатьох американських музеях художніх, які фактично на всіх заняттях це використовують. Цей artful thinking – це така розробка проєкту, який при Гарвардському департаменті освіти, окремий такий проєкт, називається Project Zero, і там викладачі з кафедри педагогіки в цьому проєкті беруть участь, і, власне, це вони розробили оці routines, оці вправи, якими дуже-дуже широко користуються американські музеї. І фактично питання, про які ми тільки що говорили, що добре ставити ці відкриті питання, тут вони спрямовані саме на художній матеріал, на мистецькі твори. І ця група викладачів гарвардських, от вони пропонують починати розмову з таких дуже-дуже елементарних простих запитань. І це питання, що ви тут бачите? І це, здається, дуже таке дивне. Ну, ми ж начебто всі бачимо те саме. Про що тут питати? Але якщо ми говоримо, всі, хто працює в художніх музеях, це добре знає, коли ми говоримо про мистецтво, то зовсім ні, зовсім не всі бачать те саме. І коли ми починаємо переходити до деталей, до якихось асоціацій, вражень і так далі, виявляється, що це такий дуже різний в кожного індивідуальний процес. І ця розмова переходить в страшенно цікаве русло. Наступне питання буде, що я про це думаю, про цей експонат, але це може бути зовсім і не художній експонат, будь-який. І третє питання, в нас воно досить багатослівне, по-англійськи воно звучить як «I wonder», що перекладається як «що я тут не до кінця розумію», «що я в цьому для мене не ясно», «що я хотів би ще про це дізнатися». От. І ці три питання цілком достатньо, щоб стартувати от таку розмову, зокрема розмову з підлітками, яка буде відбуватися на рівних, і вже тільки потім ми, як музейники, даємо про там цей експонат трошечки більше інформації. Спочатку ми якраз починаємо з цього такого, з чистої дошки. І з дітьми це дуже класно працює. Тоді вони почуваються більше впевнено, вони ще нічого не знають і не бояться помилитися, вони поки що начебто вгадують, начебто намацують ситуацію, а потім щось виявляється таким, як вони сказали, щось ні, а щось цілком має право, якась думка на існування. Словом, ця розмова може бути дуже-дуже цікавою. Не може, а точно буде, з досвіду не було ще нецікавих розмов, які от з такого діалогу і взагалі в діалогічній формі ведуться в нас в стінах арсеналу. Можна наступний, будь ласка? І от, щоб трошки проілюструвати, про що йдеться, я хотіла спробувати з вами поговорити про цю роботу, дуже відому всім, я точно бачили ви всі люльку Магріта, точніше, робота називається «Оманливість образів», це вже я неправильно в мене вискочила назва, але не знаю, чи добре вам видно, бо мій ракурс дуже специфічний. Давайте попробуємо поговорити, що ми тут бачимо, що ви тут бачите. Просто от перше, що приходить в голову, дуже прошу швидко казати і підемо далі. Люлька, так. Що ще? Якийсь напис. Хто знає, що за напис? Хто розуміє?
це не люлька. Тобто ми бачимо люльку, а напис це не є люлька. Так. А по чому ми можемо судити, що це дійсно люлька? Які, от, які тут є риси в цієї люльки? Форма, так. Прошу? Останнє не почула. Ознаки всі люльки, так. Вона досить життєподібно намальована. Кольорова гама типова. Так, так, так. Що ще? Складові конструкція. Світлотінь, так? Світлотінь, ви, так, об'ємна. Розумієте, з якого боку світло падає, так, на неї? Тобто, начебто, навіть є якесь джерело світла. А з іншого боку, подивіться на тло. Вона, чи вона на чомусь лежить, чи вона в якомусь такому ж інтер'єрі, реалістичному, такому ж, як вона сама. Умовність, тут уже бачимо умовність, так? А що взагалі вам нагадує, от якщо відсторонитися, такий тип зображень, коли є малюнок і підпис? Листівку, так, так. І пояснення, так, або такі карточки для менших дітей, правда? І це дуже цікаво. Прошу? Дверна ручка теж може подібно бути. Хтось казав в подібній розмові, що теж на гачок схоже до вішання пальто. Але я хотіла трошечки повернутися до цієї, до цього вашого коментаря про листівки і про підручники, от, і звернути увагу на те, що в підручниках або в таких матеріалах для маленьких дітей переважно якийсь доступний і відомий їм предмет. Так? Ми якраз тільки що говорили про власний досвід. Коли ми вчимо дітей, ми завжди використовуємо щось, що їм знайоме. І підпис, який про це свідчить. І тут теж ми зразу бачимо про те, що дуже близьке художникові, так? Про що він? Тобто він вибирає там, не знаю, не яблуко, не склянку, не якийсь інший предмет, а щось таке, що для нього дуже знайоме. Але тут головна дилема полягає в тому, ви одразу це помітили, що зображена люлька, а написано, що це не люлька. І інтуїтивно в нас одразу складається думка. І я тут запитаю, що ви думаєте? Як вам здається? Яке ваше перше враження? Чому ви вірите? Що це зображенню чи напису? Це люлька чи це не люлька? Чому таке перше зображення більше? Напису. А давайте поділимося, хто зображення більше вірить? Мови. Тільки напис. А якщо знаємо, а хто напису більше вірить? Немає, напевно, дві треті, одна третина. Зал поділився. Дякую вам за цю участь. Я тільки нагадаю, що це, ви бачите, 20-ті роки, це якраз та перехідний період в нас, кінець століття фактично, і називається це зображення «Оманливість образів невипадково». Явно тут Рене Магріт, ви знаєте, це такий сюрреаліст французький, хоче нам підважити оцю реалістичність зображення. І якщо замислитися, то це правда, чи можемо ми цю люльку підкурити, покласти в кишеню, почіпати. З цієї точки зору не можемо. І це дійсно не люлька. Це зображення люльки. І якраз з цим моментом Магріт дуже грається, бо йому важливо показати те, як ми звикли, а пам'ятаємо, що перед цим 19 століття, академічний період, тобто зовсім такі інші зовсім інший підхід до зображень. І от Магріт якраз з цим таким враженням працює. Що тут мені зараз важливо, що це питання, яке я вам поставила про те, чому вірите зображенню чи напису, насправді це оте хитре питання, каверзне. Я думаю, що ви точно запам'ятаєте, бо тут є емоція, що оцю історію, так, про Магріта, але
Пам'ятаєте, в слабких питаннях була оця історія про каверзні питання, коли відповідаєш, що інтуїтивно віриш зображення, а потім ми говоримо і виявляється, що Магрід мав на увазі щось інше. Є оцей момент такого. От, і в цьому така історія про хитрі питання. Хотіла це проілюструвати, бо це складно пояснити. І я надіюся, що це зрозуміла історія. Хоча вона сильна в тому сенсі, що тут додається так емоція, оце от враження, і воно підсилює. Тому в таких випадках я завжди теж чесно зізнаюся, що я теж завжди би в першу чергу повірила зображення, бо якось пробую цей момент скрасити або його не використовувати взагалі, хоча в Магріта він просто проситься. Тут така, як на мене, цікава гра з сприйняттям. Ну і теж те, про що ми завжди говоримо з підлітками, з будь-ким з відвідувачів, що немає єдиного правильного, що хотів сказати художник, і все одно художник творив для всіх нас, не для мистецтвознавців, не для спеціалістів і знавців, а для всіх нас, і кожен художник хотів би, щоб кожен з нас приймав його твір по-своєму, а ми можемо тільки по-своєму. Тобто є певна траєкторія, звичайно, що хотів сказати художник, є якби ця лінія, але все одно до неї, це така маленька ремарка, все одно до неї додається щось наше особисте, і це дуже-дуже, як на мене, важливий момент, і це завжди намагаємося казати дітям і підліткам в нашій роботі, щоб не було цього страху, що я можу помилитися. Я ж не дуже розумію, я не дуже знаю. От. Я попрошу ще наступне зображення, щоб ми трошечки ще по-іншому не знаю, чи вам видно, воно для мене дуже темне. Це вже останнє, не буду більше. Тут перед вами сучасний художник львівський Андрій Сагайдаковський. Якраз минулого року його робота була в мистецькому, його роботи, його виставка була в мистецькому арсеналі. І ця робота називається «Завтра будемо щасливі». І я хотіла би вас, власне, розпитати, що ви тут бачите. Нічого щасливого, так, це таке зауваження справедливе. А чому нічого щасливого? Річка чи море? Руїни. Небо видно, так. Чи видно, як? В Іспанії, так. Виверження вулкану, як на лаву вам схоже, так? Угу. Камені або камені як природні, або руїни, щось було збудовано і зруйнувалося, так? Тобто все темне і таке песимістичне, так з цього хтось почав, але надія є, бо є якісь світлі кольори. Попіл розсіється, так, буде якесь там завтра. Скажіть, я, може, не всіх чую, я перепрошую, якщо хтось хоче, то кажіть, прошу, голосніше. Скажіть, чи видно вам лінію горизонту між водою і небом? Тобто щось таке неясне, так? Де закінчується одне і починається інше. Скажіть ще про напис. Що ви думаєте про цей напис? І взагалі про цю назву, про цю фразу? Життєстверджуючий колір, наприклад, колір, так? Кров, червоний, так? По-перше, він агітаційний плакат. Чому? В чому тут агітаційність? Категоричне твердження, завтра будемо щасливі. А чому не післязавтра? А чому не з понеділка? А чому сьогодні ми не щасливі? Не настає, так? Тобто щось таке відкладання на завтра, так? А що ще тут плакатного? Шрифт, трафаретний шрифт, так? Радянські плакати його часто використовували. Сьогодні він вже, ну, якби сьогодні набагато більший спектр шрифтів.
і не... Ой, шкода, так, шкода, що не видно, зверху написано рукою художника пейзаж, а хто бачить, що після літери Ж щось там є, чи не видно? Дуже темно, або мені... Так, після літери Ж крапка, і це теж такий цікавий момент, бо про що він свідчить? Про кінець, про якусь таку, ну, якби, не сумнівайтесь, це пейзаж, крапка, так? І разом з тим... Оцей напис «Завтра будемо щасливі», він нерівний. Як вам ця нерівність? Про що вона? Вона чимось говорить? Про щось говорить? Вниз, так. Більше песимізм, так? Тобто сенс, начебто, про те, що будемо щасливі, а напис так вниз, так? Є оцей такий музичний аспект. Відображення майбутнього. Так, і скажу тільки, що Андрій Сагайдаковський, це правда дуже іронічний художник, і оця вся іронія, ви бачите, вона навіть щитується, така двозначність, і, наприклад, в написі, який червоний, але йде вниз, який про те, що будемо щасливі, але це наказ. Тобто от ці такі моменти, вони в нього, або що пейзаж – це крапка, щоб ви не сумнівалися, це не натюрморт, і не портрет, і не що інше. Це відсутність горизонту, ці камені, які нагадують Нормандію, Моне малював часто оцю скелю таку з діркою, я забула, як вона називається, може хтось пригадує. То є різні якби відсилання і до радянського періоду, і до Моне. Якщо в цьому покопатися, тут багато можна відчитати. Ми можемо також подумати про рік, коли ця робота створена, і якісь тут певні конотації. Словом, я тільки хочу показати, що про цю роботу говорити можна, як і про, в принципі, будь-яку кожну. Можна говорити дуже багато, і всі ми бачимо щось своє. Я не знаю, чи зараз ви тут це помітили, що хтось, може, щось каже, а я цього навіть не звернув уваги, правда? Ну, принаймні, в мене точно таке часто буває, і в цьому дуже, дуже для мене великий інтерес. І от в роботі з підлітками, в таких розмовах, страшенно цікаво. І вони дуже швидко якби цю лінію підхоплюють і дуже можуть різного-різного розказати, побачити. І ну, такого, що я, наприклад, не помічаю. Тому це такий один з найпопулярніших наших способів роботи з нашою підлітковою групою. Зараз ще більше дійду до групи, але тут я просто тільки хотіла, щоб ми трошки попрактикували оцей момент запитань-відповідей, про які я говорила більше в теорії. Тоді прошу наступний слайд, підемо далі. Я трошки не знаю, що з часом. Ой, шкода, це трошки виходить все затемнене і не прочитується до кінця зображення. Насправді це фотографія, не видно вам, ні? Ні, шкода, не знаю, чому так переломлює комп'ютер. Я хотіла згадати про кілька підліткових проєктів, які я зустрічала в різних музеях Вашингтона, і які мені здавалися страшенно яскравими, але тут почну з того, що музеї в США, принаймні, ті кілька десятків, яких я вивчала, вони в більшості своїй підлітковій аудиторії присвячують окрему увагу настільки, що у відділі освіта на кожному сайті музею є окремий відділ підлітки, так і називається, teens або teenagers. І це історія про те, що підлітків запрошують як окремо, переважно це на якесь окреме заняття, яке триває або як коротший проєкт, там місяць-два, або там, і, наприклад, цілий рік. І там часто відбувається відбір, приходять ті, хто правда хоче. І от ті, хто правда хоче, це така теж історія про нас, бо наша підліткова група в мистецькому арсеналі, про яку я також часто згадую, це дуже теж такий вдячний колектив, який з дуже різним досвідом, дуже різних сфер. Це
мало хто, наприклад, закінчував якусь художню школу, але це люди, це діти, яким цікаво щось нове, які відкриті до пошуку, які відкриті до мистецького пошуку. І от як вони щось для себе знаходять в мистецькому арсеналі, це дуже цікаво спостерігати. А я от розкажу про проєкт, який називається «Живі портрети Національної портретної галереї в Вашингтоні». Це 2015 року просто фотографія, тому цей рік тут стоїть, але насправді цей проєкт тривав різні роки. І його суть була в тому, що збирали музейники. Тобто портретна галерея – це фактично музей, де є тільки портрети. Портрети різних відомих людей з різних періодів. Величезний музей у Вашингтоні. Він належить до Смітсонівського інституту. І з портретами працювати досить однотипний, так би мовити, експонат. І музейники запросили групу підлітків і запросили спеціалістів театральних і створили такий проект, який називався «Живі портрети» або «Portraits Alive». Тобто завдання його було, підлітки оживляли начебто ці портрети. Як це відбувалося? Кожна дитина обирала собі якогось персонажа на картині, і в даному випадку тут не видно, але тут є Елвіс Преслі. І хлопчик, який якби цього персонажа обрав. І задача кожного підлітка було дослідити цю особу, тобто провести дослідження, точніше. Вивчити все, що можна про неї, і створити разом з цим театральним актори, це переважно були, або режисери, створити таку ніби міні-сценку про цю людину, де ця дитина буде зображати персонажа. І така ніби театралізоване дійство, тому що там йшлося і про костюм відповідний, такий, як на портреті, і цю сценку треба було побудувати на реальних матеріалах з життя, треба було якийсь епізод передати, може, з того періоду, коли портрет був зображений, але не обов'язково, словом, це вже було на розсуд дитини, але в плані того, наскільки це велике занурення так в конкретний матеріал, вивчення його і спроба, власне, втілитися в цю особу, для якої співпраці музейної, мені здається, що це дуже глибоко. І потім це закінчувалося тим, що кожен з цієї групи представляв свого персонажа, відповідно, вся аудиторія пересувалася до персонажа того, якого представляли, галерея досить велика, і в кінці там було вже якесь спільний поклон. Я бачила це лише на відео, правда, сам цей перформанс. От, але, звичайно, ці підлітки були дуже натхненні, і це один з найкращих проєктів. І коли їх будуть запитувати в такому дослідженні, з якого ми починали через там 10-20 років, я впевнена, що вони теж будуть розказувати, що це один з найкращих досвідів, які вони мали в цьому періоді, тому що це, правда, і дуже цікаво, і дуже навчально, і багато емоцій, вражень. Тому їхня взаємодія з музеєм була якнайкраща. Наступне, будь ласка. Музей-театр Форда. Музей-театр так називається. Зараз поясню, чому. Теж трошки темно, але перед нами фактично сцена, особа, яка виступає, і внизу глядацький зал. Театр Форда – це театр у Вашингтоні, в якому ось на цьому балконі, бачите, такий якраз найкольоровіша тут пляма, було вбито президента Лінкольна, який скасував рабовласництво якраз в цей момент. І театр цей досі є діючим, але на першому, якби внизу під театром є музей. І тут такий для мене дуже був великий виклик, як працювати з місцем, єдина така головна риса якого – це вбивство важливої особи на цій території. І дуже цікаво цікавим шляхом пішли музейники з музею театру Форда. Вони активно дуже займаються
проектами з ораторського мистецтва, тому що Лінкольн, власне, як йому вдалося скасувати рабовласництво, один з аспектів, очевидно, це те, що він був прекрасним оратором. Він готував дуже яскраві промови, і вони брали за душу його слухачів. Це його така відома дуже риса. І оцей момент ораторства тут використали музейники для того, щоб працювати з різними аудиторіями з ораторського мистецтва. Теж впроваджуючи, зокрема, лінкольнівські тексти і знайомлячи з ними, з цим історичним аспектом своїх відвідувачів. І от одна з дуже важливих груп, з якою працюють музейники, це підлітки. Це якби кілька груп підлітків, переважно з шкіл з таких бідніших районів, яких приводять вчителі. І я, власне, спілкувалася з однією вчителькою. Вчителька дуже так гарно сказала. Вона сказала про те, що ораторство і презентація, самопрезентація – це щось, що в сучасному світі страшенно потрібне. Тобто це ще й такий ніби вклад в майбутнє, як музей вкладає в майбутнє. Дуже-дуже чітко прислідковується ця лінія. Так от, ці діти готували буквально 3-хвилинні виступи на теми, які або стосуються їх особисто, або суспільно важливі, і вони… Ці теми готували теж з кимось спеціалістів з театралів, які ставили їм, так би мовити, ці промови. Але я слухала ці промови, якраз ці фотографії зробила з залу, і я вам чесно скажу, я там плакала не один раз. Це було дуже-дуже захопливо, зворушливо, було багато болючого, було про якісь особисті переживання, там, не знаю, в когось мама випивала, в когось хтось не вступив і вважав, що це через... мав якісь аргументи, що це пов'язано з расовим походженням. Словом, такі дуже приватні штуки, в когось було цькування. Такі приватні історії, які були подані, правда, так, що зачіпало заживе, не просто як історія жалю, так, а історія про насправді про те, як це дитина пережила і пішла далі, але подані в такий дуже яскравий спосіб протягом всього лише 3 хвилин. Теж, мені здається, таким цікавим способом співпраці музею з підлітками. Можна наступний слайд? Проєкт «В музеї можна все» – це польський проєкт, це вже варшавський проєкт, який мене страшенно свого часу захопив. Він відбувся у 2016 році один раз, але по масштабах це щось неймовірне. І цей проєкт був задуманий, як запросити дітей різного віку. Тут не тільки підлітки, тут більшість була підлітки, але було чимало дітей молодших. Фактично від 6 до 16 було представлено 69 дітей. І Національний художній музей, головний художній музей Варшави, в якому зібрана колекція і польського, і світового мистецтва, тобто це величезний музей, і в ньому багато світових шедеврів, вони запросили дітей, які, як куратори, мали зробити виставку мистецьку в музеї. Попрацювавши з фондами, задумавши якусь тему, розкривши цю тему, і це насправді робота над цим проєктом тривала щотижня впродовж року. Діти були поділені на кілька груп, на 6 груп, і врешті кожна група мала свою виставку. І вони ознайомилися максимально з фондовою роботою, з експозиційною роботою, з кураторською роботою. Вони попрацювали з дуже багатьма спеціалістами, занурилися в процес, вже придумали свої теми, придумали, як їх представити. І це було дуже цікаво, як вони розказували про цей досвід, коли вони, наприклад, хотіли на цю тему представити якби максимально все, що не знайшли. Воно ж все пасує, це ж про це, і це про це. І потім потрошки розуміли,
що та фонди багаті, але ми не можемо виставити все, як нам виставити головне, як з нього побудувати лінію. Словом, це була така непроста робота, оскільки діти страшенно креативні, вони знайшли дуже цікаві рішення. І цікаво теж такий нюанс, що всі би чекали, що діти і підлітки будуть дуже технологічні, але якраз технологічних моментів, хоча були фінанси на це, було досить небагато. По-моєму, два, було одне відео і один був такий кросворд, який електронний можна було на місці складати. Загалом це були експонати, виставлені в певний спосіб, певною лінією, на певних, в певних місцях. І досить типово в плані того, що ми знаємо, не було такого дуже технологічного занурення. І от про що ділилися музейники, вони дуже шкодували, це про те, що не вдалося переконати дорослих, що це виставка не інфантильна, що це цілком високого рівня, 6 фактично виставок, зроблених на дуже-дуже високому професійному кураторському рівні, тому що від дітей цього не очікують. І це для мене такий дуже важливий момент про дитячі можливості. Так, діти не мають певного досвіду, але діти здатні ходити на досить глибокі глибини. І оцей проект для мене теж є свідченням цього. Теж так. Дякую. Наступний слайд. Ну, коротко ще про це скажу. Це теж вашингтонський проект, коли група дітей досліджувала район, в якому вони живуть, через їм допомагали зустрічі організовувати з мешканцями, які там давніше жили, з людьми, які могли розказати про, наприклад, пам'ятники місцеві, або про якби як пожежники, чи міліція, чи поліція, чи якби різні інституції в їхньому районі, як працюють. І потім з художниками вони осмислювали, як цей матеріал можна передати через візуальне, так, як його представити як виставку. І дуже цікава теж була ця виставка, я її бачила, вона була невеличка, їй була виділена така невеличка виставкова кімната, але ця тримісячна робота була показана в дуже цікавий спосіб, тобто вони підняли якісь проблеми району, такі загальні соціальні, які були важливі для всіх мешканців, і як от ці проблеми були висвітлені через візуальний матеріал, через художній об'єкт. Це треба бачити, так не покажу, але теж ця група, це були діти з двох останніх класів, так що цілком достойна виставка, зроблена дуже-дуже молодими людьми. Можна наступний? І це вже, мабуть, мій останній слайд про нашу підліткову раду в мистецькому арсеналі. Тут тільки кілька осіб, рада в раді 15 осіб. Я просто не знайшла фотографії, не встигла, перепрошую, помістити. Але хотілося просто поділитися суттю, а не зображенням. Підліткова рада в нас в арсеналі, ми її набираємо раз на рік. І відбираємо через аплікаційні форми, це інтерв'ю невеличке, це відбір. І мені здається, що було десь понад 30 заявок, тобто трошечки менше половини. Врешті ми відібрали учасників. І цей відбір, він дає теж можливість зрозуміти, чи дійсно діти зацікавлені працювати рік, бо це щотижневі зустрічі, це певна робота. Ну, робота не в сенсі робота, як ми, але це навчальна та історія для них. Тобто це треба ще, а вони старшокласники переважно, тобто це там, взимку все це відбувалося, тобто зараз вони пішли в 11 клас, це випускний клас, це теж відповідальність, але ми ті, що все-таки війшли в цю раду, це дуже-дуже мотивовані діти, і от кілька таких менших проєктів ми вже реалізували, чекаємо, теж плануємо ще до кінця їхньої каденції ще один досить великий проєкт. Але ні, перепрошую, один вже великий частина зробила, мені здається, що це якраз група та, яка зробила. Це вони виступили як журі
Для підліткового конкурсу літературного, бо в нас в арсеналі, ви знаєте, є книжковий арсенал, і в межах книжкового арсеналу ми оголошуємо для підлітків літературний конкурс, де вони пишуть твори різних жанрів. І ці твори відбирають і дорослі спеціалісти, і теж і спеціальний приз підліткова рада пропонує, і бере участь у цьому відборі дорослому літературних творів. Тобто це, наприклад, така теж була їхня відповідальність, бо їм треба було перечитати чимало текстів, між собою їх обговорити, прийняти якесь консенсусне рішення. Тобто це така доросла робота, яку, в принципі, ну, в щоденному навчанні в школі не пропонують. І вона, в даному випадку, не про візуальне мистецтво, як ми в більшості в арсеналі працюємо, але для тих, хто цікавився літературою, власне, тільки вони пішли в цю групу. Воно було, мені здається, дуже ефективно. Я вже згадувала, що ми з ними працюємо на таких заняттях повільного споглядання і діалогу, які ми з вами тільки що трошечки практикували. Також дехто з них викликається бути медіаторами в залах мистецького арсеналу, і вони біля певних об'єктів стоять і пропонують, власне, свою таку діалогічну допомогу відвідувачам. Якщо відвідувач хотів би про якийсь об'єкт поговорити, то вони мають достатньо знань, вони перед цим готуються, щоб про цей експонат трошечки поговорити. Переважно про кілька вони готові. І навіть я пам'ятаю, я коли застала, що така Поліна з наших підлітків побачила когось іноземців і дуже легко перейшла раптом на англійську мову, і все це вільною англійською подала. Було дуже приємно, що діти можуть працювати наші на такому рівні. Якісь майстер-класи теж ми деякі організовуємо для них, тобто пробуємо показати їм мистецтво з різного боку, але це те, що їх насправді найбільше цікавить, як виявилося, їм страшенно цікаво, як працює закулісна робота музею, як готується виставка, з чого починається, чим закінчується. Тобто цей момент, коли вони вже бачать виставку в залах, це фактично кінець тої роботи, яка їм страшенно цікава. І от було дуже приємно це виявити, і дуже приємно їх занурити і показати їм це зсередини, і вони з кураторами багато спілкувалися, і були присутні при монтажах, і ну, випитували про різні речі, як і чому різні експонати тут представлені, чому саме в такому порядку. Словом, це такий момент, який би я не очікувала, що їм буде цікаво, а якраз це такий один з найцікавіших аспектів, який питання, які вони підняли. От, так що це, мабуть, так коротко про не коротко, але про ту підліткову роботу, про яку я хотіла згадати. Ну, завершу тільки тим, що чи короткий проєкт, чи довший проєкт, чи просто робота з класом, а переважно до нас підлітки приходять з вчителем, і тут вже немає цього моменту відбору, тут немає саме тих зацікавлених, але мені здається, що якщо ми будемо все одно вести оцей діалог на рівних і питати їх щось про наші ж експонати, і вести цю розмову в такий спосіб, коли ми чуємо їхній голос, мені здається, що відгук від них і якби їхня пам'ять про нас і про нашу роботу і про те, що ми представляємо, буде ну, вища і важливіша, і колись залишить такі спогади, як ті підлітки, що на початку ми про них згадували з американських музеїв. Дякую, і я буду рада, якщо у вас є питання чи коментарі, чи зауваження, прошу. Питання, будь ласка. Олена Михайловська, Хмельницький обласний художній музей. Так, питання перше в тому, коли ви проводите певні заходи для дітей чи підлітків, чи ви просите виключити чи відкласти гаджети? Чи це є тиском, чи вони відкладають самі, якщо це дуже цікаво, і вони відволікаються від них? Чи це треба робити? Яке ваше ставлення до цього? Це перше. А друге, наскільки можливо, наскільки ваша завантаженість в вашій роботі, наскільки можливо вас запросити в музей, поділитися вашим досвідом з нашими співробітниками? Дякую.
Дякую, Олено. Дуже класне питання про гаджети, бо я не маю на нього насправді однозначної відповіді. Ми не просимо виключити, часом просять вчителі. І буває таке, що хтось з дітей провалюється в телефони, але те, що я казала, що є зацікавлені, а є не зацікавлені, і тих не зацікавлених, от на них тиснути я не бачу сенсу. Воно нічого не дасть з точки зору того матеріалу, тої розмови, яку я би хотіла дати. Тобто, якщо вони не відволікають і не спокушають зацікавлених піти тим самим шляхом, то ми просто працюємо з тією вже зменшеною групою зацікавлених. Якщо воно зовсім не йде, ну тоді, значить, щось в нас не йде. Ми не можемо, так? Ми не можемо розкрутити. Тому це теж, до речі, такий може бути маркер. Вдається нам їх включити чи не вдається? І, ну, не розпочати, якщо не вдається, ну, нормально. Ми поговоримо особисто про приїзд, я з радістю. Та, дякую. Є досвід, Рівненський обласний краєзнавчий музей, Тетяна Самсонюк, заступник директора. У нас була школа екскурсоводів для учнів, але тут питання двояке. З одного боку, ми теж хотіли, аби вони відволіклися від гаджетів під час школи, а з іншого боку, всі процеси, які вони робили, а це від теми обраної, був рік математики, це була виставка присвячена математиці, до відбору експонатів, до монтування, до написання тексту екскурсії. Вони цей весь процес фотографували, писали дописи в процесі. І цим вони залучили інших своїх однолітків прийти відвідати цю виставку, прийти навіть в ту школу. Бо це так, знаєте, діти скептично дуже ставляться, особливо підлітки, до будь-чого. А тут же щось робиться, а тут цікаво, а тут пускають у фонди, не просто ти прийшов, а тут тобі всю кухню відкрили, як це все монтується, готується. Це був дуже цікавий досвід, повірте. І в музеї це треба робити, бо вони підключаються і вони реагують, а коли ще їм дається піарити, а коли їх знімає телебачення, місцеве приїжджає, беруть в них інтерв'ю. Це в них взагалі вау-ефект був. Тому це дуже корисний досвід. І я дякую, що ви це питання підняли. Але гаджети не треба забирати, бо вони вас же будуть піарити. Дякую. Скоріше підтримка, ну як подяка вам, тому що свого часу ви 2 роки назад на базі мистецького арсеналу проводили як школу з музейної педагогіки. Тобто приїжджали співробітники музею і представники Баштанського краєзнавчого музею брали цю участь, тобто задіяні було в такому ігровому процесі. І по суті, ну, те, що ви ділилися досвідом, дали нам підтримку, тому що багато бачить, наприклад, оцих маленьких музеїв, місцевих, те, що ми відбираємо хліб в будинках творчості, в школах, те, що діти приходять в музей, проводять якісь заняття, навчаємося, і вони це бачать як таку настроєну ворожнечу в цьому. Але ваша робота дає нам наставу і підтримку, що це дійсно правильно тим, чим ми займаємося. Дуже дякую. Дуже дякую, що ви це сказали, та підтримую оплески. Знаєте, мене тут так ще дуже зачепила ця штука про забираємо хліб, що хтось думає про забираємо хліб. Це насправді, мені здається, страшенно несправедливо, тому що є дуже багато дітей в кожному місті, які можуть прийти і раз, і другий, і третій, і туди, і туди, і туди, якщо є там цікавий матеріал. Тобто тут не йдеться про забирання хліба, бо тут не йдеться про фінансову конкуренцію чи щось такого. Навпаки, мені здається, що всі музеї один для одного не можуть бути конкурентами. Тому що якщо я, в принципі, люблю ходити по музеях, то якщо я тут люблю, то я піду і до вас подивлюся, мені там теж буде цікаво, і там буде цікаво, і там. Тобто кожен музей фактично, ну, якби допомагає оцьому розширенню відвідувача, в принципі, глядача. Тому дякую вам. Дуже-дуже дякую. Мені страшенно приємно, що якась і наша маленька роль в цьому є. Дуже. Місто Прилуки, директор музею Тетяна Зоць. Так, у нас теж є школа амбасадорів, є дитячий простір з м'якими меблями. Мене запитання, чи практикується у вас і з якого віку, коли дітки залишаються без дорослих, без батьків? Тому що в нас, коли ми оголосили про наш дитячий простір, то батьки зразу запитали, а чи ми можемо залишати їх у вас самими? То чи є в вашій практиці такий досвід? Дякую. Та, Боже, я як мама так розумію тих батьків, просто дуже добре. Але як музейник, ні.
Ну, дивіться, в нас є простір 0,4, тобто це зовсім малесенький, і він ну, не загороджений, він тільки має такий ну, поріжок високий, як тумбу. І навіть є батьки, які раді би там залишити маленьких. Ні, дуже чітко, там завжди в нас є адміністратор або медіатор, який слідкує за тим, щоб ні. А на заняттях, мені здається, що це просто теж така психологічна історія, що дитині некомфортно лишатися без батьків чужими людьми дошкільного віку. Може, там старші дошкільнята можуть. Відповідно, ми заняття для дошкільнят ми робимо з батьками, а школярі вже можуть залишатися самі. Так. І ну, тут теж зараз нас чекає на освітній арсенал, і там буде теж ця історія, яку я дуже добре розумію з точки зору батьків, бо тут кава, і можна відпочити, а тут оцей шум, гам, і всі бігають. От. Але ну, ми слідкуємо, стараємося, щоб все-таки батьки були, хай трошки далі на каві, але поруч, бо ну, це і відповідальність, і може створити теж якісь проблеми, а з іншого боку, завжди мені здається, що добре, коли батьки і діти разом, та, і вони мають потім чим ну, це обговорити, чим поділитися, тобто це спільний досвід, який несеться далі. Який несеться далі. І та, дякую вам за це питання, тому що цей момент, та, який ви показуєте, мені здається, він тут дуже важливий. Не для всіх, не для всіх. Якраз про маленьких поділюся. Ми започаткували проєкт сімейної сумки, коли якраз подібним чином батьки з маленькими дітьми, дошкільнятками, могли би сісти, почитати книжку, поговорити про роботу. Ми даємо кілька підказок, в якому напрямку можна цю розмову вести, на такому вкладиші в цій сумці. Ігровий матеріал, який можна погратися, щось поскладати собі з фетрових таких фігурок. І такий перший досвід показав, що батькам би хотілося, щоб не вони з дітьми сиділи і спілкувалися, а щоб діти чимось тут займалися, ми їм дали оці там іграшки чи якісь розмальовки, а за той час батьки могли подивитися виставку. І я це теж прекрасно розумію. І я думаю, що в цьому сенсі є просто різні типи відвідувачів. Так? Хтось має час, може прийти розслабитись, побути з дитиною і поспілкуватися, а хтось просто більше спішить і хоче дитину зайняти і мати час для того, щоб подивитися виставку. Тобто я не буду так... Ми почали ми з того родинного відвідування. От прямо змушувати, що будьте своїми дітьми не хочеться, бо в кожного якісь є свої потреби і ситуації. Але якщо є можливість спонукати, то, звичайно, такі проекти ми пропонувати теж будемо. Тому що відповісти на ваше питання, то, напевно, все-таки школярі. Київ, музей Тичини. Ваша підліткова рада є якось оформлена документально? Чи це просто якби на довірі діти погоджуються цілий рік працювати, ну, співпрацювати разом з вами? Ні, це договір. Це дозвіл від батьків. Договір з дитиною і, ну, відповідно, тут же ж теж йдеться про пропуски, так, вони вхожі до нас в арсенал. Тому є оці такі документальні складові. Дякую те, що ви їх підмітили. Угу. Ви зараз про для підліткової ради? Ні, це все безкоштовно. У нас вхід в для дітей немає окремої вартості. Переважно в нас це відбувається в межах квитка. Є заняття, наприклад, заняття з колажу, вони трошки дорожчі, ніж квиток. Але ти ніби купуєш вхід і на виставку, і на це заняття. Умовно, якщо квиток для дорослого коштує 100 гривень, то на таке заняття він буде там 120 чи 130. А на ці заняття такі ігрові, то немає у нас додаткової оплати, але є додаткова оплата за екскурсійні послуги. Так. Дуже вам дякую.